Звісно, про саміт НАТО хочеться поговорити. Ювілейний 75-й, пригадую, минулорічний вільнюський. І тоді, здається, така атмосфера була для нас достатньо нервовою. Ми тоді ніякої конкретики, тої, що хотіли, не почули. З чим підходимо? З якими реаліями підходимо до саміту сьогоднішнього? Насправді дуже сумними реаліями, і я мало оптимістично, на жаль, напередодні цього саміту в Вашингтоні, бо нам вже після Вільнюсу, з осені, зими починаючи, були дуже довгі розмови, переговори про те, що чекати від Вашингтону. Ми розуміли і хотіли давати той самий тиск, який був напередодні Вільнюсу, ви пам'ятаєте, та окрім емоцій, це була шалена робота ще і коаліції країн, особливо східноєвропейських і нордичних, які були таким одним кулаком по відношенню до України. Наразі цей кулак такий доволі розрізаний, хоча частина з них я до сих пір тримає стрій однаково. Але нам чітко сказали про те, що, слухайте, давайте нам не без натисків і такого тиску напередодні Вашингтону, це буде абсолютно інший саміт. Штати не хочуть там різких рухів, тому що це будуть вибори. Всі розуміли градус їхній політичний, який буде напередодні виборів. І тому, але найгірше насправді те, що це такий, знаєте, real геополітик, я називаю його, бо почалася гра слів і пошук словосполучень, що дати Україні. Та? Тобто категорично нам сказали, що запрошення не буде, не сподівайтеся. Але обіцяли певний міст, пані Соломія, те, що ви кажете про Грузію. Боже, це жахливо. Так, власне, оцей до цього моста хочу дійти. Більше того, вони говорять про цей міст, який безповоротній, незворотній, irreversible bridge, так званий. Коли ми це чули, знаєте, це просто був біль, тому що це для мене як звучить, виглядає сарказмом і знущанням, особливо після вчорашніх атак, після взагалі насправді всіх воєнних злочинів. І коли тут іде пошук слів, попри те, що ми бачимо, як активно працюють росіяни. А не лише внутрішньому ринку посилення озброєння, підвищення кількості виробництва свого озброєння, але і віз, так званий віз зла, яка робота з Північною Кореєю, з Китаєм. Сьогодні прем'єр Індії приїхав та до Путіна, йде зустріч. Тобто, поки та команда, той табір абсолютно чітко планує, прогнозує, виробляє і об'єднує зусилля. Тут, мабуть, також об'єднують зусилля, але мені просто видається, що, бачите, Московія готова вирізати Україну до кінця, але поки західні партнери не зовсім до кінця готові боротися за Україну. Та? І ці речі доволі неприємні, та ті рік повномасштабної війни, що всі карти відкриті та всі союзники відкриті. Ми добре знаємо, розуміємо, які країни в альянсі продають і перепродають свої частини для бойових якихось боєприпасів, дронів, ті чи інші країни, як вам це все рухається, йде, та і коли шукають, кажуть чітко, запрошення не буде. Чітко кажуть, що слово ні. Та і коли говорить вже Макрон прямо про німців там і Сполучені Штати, і коли йде гра оцих слів, цей безповоротній міст, мені просто видається, що цей саміт 75-річ, він якраз іде про слабкість, тому що в гонці озброєнь чи в гонці підготовки цих двох таборів. Мені видається очевидним, який табір сьогодні є лідеруючий. Як би це сумно нам би не здавалося, не хотілося б визнавати. Так, немає інших наразі опцій для України. Так, ми можемо працювати, лушпашити, формувати двосторонні альянси. Але в нас, на жаль, іншої немає концепту, ніж парасолька Північно-Атлантичного альянсу. І це довбання цієї скали з доведенням того, що ми спроможні, ми можемо. Нам не потрібно там ще раз ПДЧ, нам не потрібен цей міст. І відстаньте від нас цими відкритими дверима, вже яких нас розстрілюють 150 раз. Ми хочемо дуже чітких кроків. Вони якісь не дуже відкриті для нас, пані Соломія, ті двері. І так видається, що ми стукаємо трохи в закриті. Абсолютно. Ви знаєте, я щоразу на таких зустрічах великих наших там парламентських асамблеї НАТО або на зустрічі з конгресменами, коли вже йде знову мова про НАТО, згадую їм, коли в 21-му році їхнє рішення було, і про це писав колись Борис Джонсон, в тому числі, рішення про виведення інструкторів з України в 21-му році, якщо ви прогадуєте, інструкторів партнерів НАТО. Так. Це було жовтня, по грудень місяць, це була дуже активна історія. І для мене це був такий, знаєте, кінцеве зелене світло світлофору, що Україна вільна, ви можете заходити. Так? І сьогодні, коли йде найважчий реально період на фронті і за всі 10 років по всій лінії фронту, найважча економічна ситуація в Україні, найважча енергетична ситуація, коли переступлені всі червоні лінії з приводу
ударів по не просто цивільній інфраструктурі, а по святому, та по дитячим лікарням і по луговим клінікам, в тому числі. І коли Штати продовжують говорити про те, що не змінене рішення з приводу дальності ударів по території Російської Федерації, тоді в мене гостеділо бальне питання: а куди йде сам власний альянс? І насправді, чи в нього також не спостерігається якісь вже проблеми зі здоров'ям і здоровим глуздом? Тому що це не тільки про Україну, це про дозвіл росіянам забрати для себе ще одну територію, яка буде під їхнім носом. Пані Соломіє, ну дам тільки до того, що ви сказали про груслів. CNN сьогодні посилається там на свої джерела, але видає публікацію про те, що у цьому фінальному ком'юніке після саміту шлях України до НАТО буде визначений як незворотній. Ось таким може бути формулювання. Що воно буде значити для нас на практиці? Будемо, звісно, стежити. Водночас ми маємо розуміти... Так, я буквально коротко. Незворотній шлях, незворотній міст. Так, ну і, власне, маємо розуміти, що цей саміт фактично останній перед можливою зміною президентства у Сполучених Штатах Америки. Ми розуміємо, що трампівська позиція по відношенню до Альянсу, вона дещо відмінна від байденівської. Ну і тут може відбутися такий серйозний розворот, скажімо, що не можуть не розуміти в Альянсі. І, власне, вони, очевидно, можуть готуватися до життя без Сполучених Штатів Америки, до того, щоб більше розраховувати на власні сили. Оця переорієнтація, як вона може зіграти Україні в плюс? Знаєте, переорієнтація може бути абсолютно в дві сторони. І я би не робила катастрофи з наших попередніх оцінок виграшу того чи іншого кандидата, особливо про Трампа, коли ми говоримо. Нагадаю, що насправді за Трампа Україна отримала вперше озброєння. Вперше в Чорне море війшов великий корабель Сполучених Штатів для участі в Сібриз свого часу. Тому я тут не така була б категорична і скептична. Плюс так, він непередбачуваний. В дві сторони може повести напрям. Але для мене, наприклад, до сих пір залишається трохи дивним історія, коли ми говоримо про переформатування допомоги, це об'єднаної такої допомоги, від формату Рамштайну, який об'єднане навколо себе понад 40 країн, якщо не помиляюся, в формат Північно-Атлантичного альянсу, який є, очевидно, 32 країни. І я би тут насправді не робила таких різкорухів і не віддавала би альянсу, який дуже довгий і повільний в своїх процесах для об'єднаної допомоги, координації допомоги по Україні. Тому, але повертаючись ще раз до президентства, не була б така категорична і просто розглядала б різні варіанти. І мені здається, Україна також може отримати вигідні, сильніші, десь практичніші, десь різкіші кроки в підтримку України. Я б наразі би ставила б швидше на цей варіант. Тут зрозуміло, що нам потрібно працювати з обома таборами і, ну, десь дипломатично, грамотно дуже себе поводити. Я буквально ще одне сьогодні стало відомо, що на саміті можуть бути обговорені і ті певні напрацювання наші з поляками про те, що збиття Польщею російських ракет ще в нашому повітряному просторі, але які можуть тримати курс на Польщу. Це сьогодні можуть обговорити на саміті НАТО. Що думаєте про таке рішення? І загалом, враховуючи, ну, десь поляки часто закривали очі на те, що був відверто порушений їхній повітряний простір, наскільки вони на те наважаться і що це буде означати у зміні, можливо, правил гри у цій війні? Ви знаєте, тут було б добре говорити не лише про Польщу, але й про Румунію, в тому числі, наша одна є країна, куди чиї повітряний простір порушують. Шкода, що не піднімає це питання. Сьогодні, до речі, попри Дунай, попри наші територіальні води, пройшло російське судно до Молдови, до речі. Це так, для загальної інформації, ті, хто моніторять водний наш простір і шляхи кораблів Російської Федерації по Чорному морі, це зафіксували. Дуже би хотілося цей варіант би розглянути, що справді Польща включилася би в цю історію. Мені здається, вони були б дуже обережні. Я не важко мені сказати, чи вони остаточно прийняли рішення. Але, звісно, те, про що ми просимо третій рік, закрити небо, будь ласка, хоча б там, над Західною Україною або на прикордонні, це було б для нас, для України, величезна поміч, підтримка і, звісно, розвантаження наших зусиль уже з напрямку західного на південь, схід і північ. Спасибі величезне вам, пані Соломія, що ви знайшли час. Дякую. Соломія Бобровська, народна депутатка України з фракції «Голос», членкині Комітету з питань безпеки, оборони, розвідки, заступниця голови постійної делегації в Парламентській асамблеї НАТО. Дякую вам щиро. Дякую.